Підводний дрон допомагає в роботі рятувальників в області. Його нині використовують водолази ДСНС. Дистанційно керований апарат поєднує в собі компактність та ефективність. Швидкий, модульний та простий у розгортанні, має чудову оптику. Це дозволяє водолазам та саперам оперативно, не наражаючи себе на небезпеку, проводити широкий спектр підводних робіт. Апарат допомагає фахівцям ДСНС у реальному часі проводити спостереження, досліджувати дно, оглядати підозрілі предмети та здійснювати дистанційне розмінування акваторії.